Да. Ночная коллаборация продолжается. Сегодня ночная второй... коллаборация, Дима Ян. Никуда сдам. Хавать картоплю, а потом будем ее собираться идти на завод заброшенный. Что тебя занимает скрытая камера? Всем коллаборации. Ребята, короче, нас выгоняют из заведения. И це все при том, що я директор цього заведення. Ну, зараз реально кажу вам, ребят. Юля, кажи, це нормально взагалі? Да? Зараз я закрию це заведення. Дзвоночок, блін, брату зараз, і він тут все рішає. Ще хвилина. А де Юля? Нас тут треба знімати, хлопці. А ви хочете? Ні-ні-ні. Ні? Ну дивіться. Ну так от, популярність – це сложна тема. Що, пацки, все-таки ти на сигаретку присів, да, Вовчик? Тьфу, присів, ти що, дурак? Ти ж ставишся в лог? Це не випускаєш. Можливо. Випустить. Взагалі-то я рішаю. Я директор цього каналу зараз. І, да, рішаю, що випускати, а що ні. Ти розумієш, що мені не подобається те, що ти робиш з його камери? Сунеш його в недоступні місця для людей. Зараз ми направляємося на Погулянку, там якась заброшка є, і далі, коротше, побачите самі, що там, до чого. Наскільки мені відомо, був винзавод. Він закрився вже хіна коли, ну і там постійно народ лазить. Ну, типу, хтось просто лазить, тому що любить по розвалинам тусити. Ні, ну я типа... просто піарюсь, типу. Волчок, підписуйся. Так, типа. Чи ж перейменуй свій канал на Волчок? Як я. Ми зайшли на цю заброшку і зараз будемо, як би сказати, проводити нашу першу екскурсію. Я завжди біля тої заброшки проходив, але ніколи на неї увагу не звертав. Так, ну це типа блокпост. Ну, типа, это блокпост, народ. Знаете, можно обоссаться просто со страха. Здесь много скла. Немедленно съемку под музычку. Как вы побачили, это майже такая самая кімната, как у меня в гуртожитку. И мы тут, ну типа, я тут не живу, но я хочу поселитися. Пройшли блокпост и зараз будем заходить в головну споруду. Є щось тут вхід, є входи ще там, з другої сторони. Коротше, йдемо вниз. Сяшка дуже крива. Сяшка нульова, так. Да. Вільне планування квартири, дуже великий плюс. Під час будови можемо розхренати вам любу стінку і зробити з трьох комнат на одну комнату, зробити студію. Все вас забісь. Так далі. По-перше, тут воняє говно, бо, сука, строїтелі реально, блядь, сука, не держать себе, блядь, в руках. Реально пропала людина. Нас було п'ятеро, сюди нас привіз Руслан Єжель. Руслан Єжель, 1997 рік народження. Народився він в лютому, так? Да? Народився в лютому, якщо не помиляюсь, неважно. Особливі прикмети. Оранжево-синя курточка кроп. Ми знайшли, пацани. Спасибо всім, хто, блядь, реально помагав нам. Я цього не забуду ніколи, блядь. Реально, спасибо, що помогли знайти друга. Реально, ребят. Реально, всім спасибо, реально, блядь. Всім спасибо, всім пока. Спасибо, блядь, реально, пока. Ти дивіться, яка тут інсталяція класна. Зараз ми реально хочемо налякати Вовчика. Налякаємо Вовчика. Реально, з дітства знаю цього бацька. Так, значить, блядь, зараз не привлекаємо внимання. Я десь ховаюсь, лякаємо Вовчика, блядь. Окей? Я пішов, блядь. Чуть ідемо тут туди, там вже заліжати. Ми будемо знімати, коротше, челендж 24 часа. Так, от тут є. Фух, з такими сімками, ребят. Тут ще йдемо в підвал. В підвалі завжди найстрашніше, Вовчик. В підвалі всім? Капець. Я підвал, Мар'ян. Я тут взагалі жесть, коротше, знайшов якийсь підвальний, не знаю навіть як це назвати, під поверхом тупо якусь нішу. Капець просто. Тут такі арки є, ось вони.
все, наводь на мене, так і ніби лише. Чи ще не ще? Ну так, воно там. Жесть, тут ще. Це ще не кінець, це ж тут нижче є даже. То що я, напевно, тоді перед тим вам знімав. Вода. Зато джерельно чисто. Жесть, коротше. Чувак, що не провалився, то п***о. Там жаба, блін. Даже не було видно, що тут вода, і ми би такого би всі би могли зайти туди. Русик так уверенно. А мені повіхи, якщо чесно. Ну ладно, повіхи. Підсохну, бля, ти ж від... Де вода, так? Так, там везде вода. Хотіли ми спуститися нижче, але тут все вже затоплено і просто-напросто нереально сюди зайти буде. Чувак же зайшов, називається. Я кажу, Русик, без базара, я ти вірю, кажу, бля, ти мій поводир, йдемо вперед, не думаємо зворачувати. І то, що ви думаєте? Починаємо йти, Русик, блядь, уверенним шагом, Русланчик. Шагаємо вперед, блядь. Не оборачуйся назад, блядь. Щоб не вибив якийсь бон, блядь, старий. Щоб не зійти з глаза, блядь, в темноті, блядь. І от, я йду уверенно за Русиком, знаєш, шаг в шаг. Люди, блядь, пиздик, блядь, Русик, сука, поколено. Такий сплеск. Я спасибо Русику за, блядь. Розвідку. Можна йти далі. Я не пішла, тупо не було видно вообще. Жесть. І він так уверенно, знаєш, спригає з тієї ступеньки вниз. Коротше, зайшли ми на подвір'я цього. Цієї споруди і... Не знаю. Йдем далі по підвалу. Хто там перший? Вова. Я думаю, та ні, Вовчик вообще піздець маленький. І ж тут я там би пошив. Якщо Русику, да, якщо Русику там похилено, то Вовчику таке пошив. Коротше, нікому не раджу тако лазити по заброшкам всяким. Якщо ви не хочете десь собі ноги намочити, буде взагалі там. Або померти. А я би це на варшу. А я би ще ні, ну, тому що якби внизу нас може завалити, а внизу наші шанси вижити. Ні, то тут хуйня, типа, крепка. Там сюди крепкий день. Ми так про підвал думали. Та все нормально, то зайдемо зараз. Ми зайшли в якийсь корпус і тут взагалі якась здорова така бочка, не знаю, чи вам буде зараз видно. Йо-моё, тут взагалі можна впасти. Дуже багато того, що ми можемо взяти все є нове. І я взяв за те, що... Як врата в ад. Ні, ну жесть, тут ми зайшли ще один підвал, і тут взагалі в цьому підвалу тут полишилися одні підставки з-під бочок. А вже самі бочки десь позабирали, і тут чим далі ми заходили, тут якісь тим моторошніші і все розваленіше. Да, тут, короче, тепер на колаборацію. Так, вона дивіться в твою камеру. Короче, тепер на заброшках бомжів ви не побачите, побачите влогерів. Тільки нас. Влогерів-дігерів, чи як вони називаються? Я не знаю, як вони. Дігери, похон. Та хірес. Ну, короче, от такий в нас буде легкий, ніжний контент для вас. Да. І таких відео буде ще більше, так що підписка на канал. Підписуйтесь, мої зайки. На мій канал. Я це вирішу. Коротше, тут якась приїхала машина, і ми зараз просто-напросто тихо злазимо і сматуємо звідси. Що там машина? Проходить тільки, що мимо цієї машини, поняв? Вона ззаду тачка. Коротше, ось так проходять наші будні дні на всяких заброшках. Так що підписуйтесь обов'язково на цей канал, щоб побачити ще більше такого контенту, ще більше таких позитивних лиць. Так що да, в мене вже сідає батарея, закінчується пам'ять, так що всім пока.